Поздравляємо посольських випускників 212-го року, як що везло в житті, як на землі, так і в космічному пространстві. Хай допомагає Бог. Щастя і здоров'я, і много, і багато годів у житті. Дякую. Ну. Щоб вас життя зложилась, як птиці в польоті, ото, да? Святимо вас, випускники, 2012 року, і встреча десь через годину 30 або 50 в такому темпі, як оце зійшлося.